эти так, игры через дисквалификацию. Он действительно завоевал в весенней части право играть в основном составе. Стандарт Ільки виконує. Тепер оболонжує майже усією командою в атаці. Подача, хороша подача, і здорово грає Багатінов на виході. І тут фол. І столкнувся Багатінов і ігрок оборони. Але фол на. Дасли, він мог би бути автором, асистентом пару голов сьогодні. Багатінов знову здорово грає. Добиває м'яч, боротьба за підбір. Бракує, звичайно, що і реалізації. Подача. Багатінов м'яч вибиває. Соляник. І кутовий з правого флангу. Багатінов. Уверенно, уверенно зіграв. Ну і подача висока і достатньо медленно. О, хорош. Ну якщо ти не бачив, всі... навіщо давати жовті картки? Ну, ноги ж. Давайте смотримо. Багатінов. Багатінов уверенно зіграв. 9-2. Така статистика кутових у сьогоднішній зустрічі. Максим Шацьких виконує кутовий. І знову Багатінов дістається до м'яча. Перший він на м'ячі. Ну і тут хто буде перший? Даушвілі. 22 хвилина. Подача. Багатінов без проблем забирає м'яч. Ніхто із гравців Кривбаса не йшов на цю подачу. Подача. Подача на дальню, туди стіку, навіть не на дальню, а в район 11-метрової позначки. І викидає Багатінов, викидає на Федецького. Від Давіда Таргамадзе. Майстер стандартів Давид Таргамадзе. Подача. Багатінов. Вдало на виході. Але підбір за футболістами Іллічівця. Федотов. На останні хвилини цього матчу. Дуже важкого матчу. Матчу, в який дуже складно увійти ось так з листа, тим більше, що от, вирішальні хвилини зустрічі. От Олег Полонський. Знову, здається, голкіпер за затримку часу Мартіна Багатінова. Ну, таким чином, це вже п'яте попередження пасиві львівської команди в цьому матчі. Ну і додамо, що Анатолій Абдула із Харкова арбітр обслуговує цей поєдинок. І вже побачили ми його в дії. Він вже пред'явив, було вже, коли йому обирати рішення. Будь Дар'ю сьогодні дійсно переживає не лучший свій день, тому що дійсно от зараз щось відбувається на його флангі. Ну і цей козир, флангова гра. Довгий пас, положення поза грою. Ну, якщо й було, це вже не суть важливо. М'яч в руках Мартіна Багатінова. Большу роботу нужна. Разу румуну вдалося віддати передачу. Кобахідзе вмикає третю, четверту, 1-1 проти Даушвілі. Кобахідзе залишається за м'ячем. Навіть на дальню стійку Багатіно виносить м'яч кулаком. Продовжується атака Арсенал. Справді, дійсно, міг би таким сам поворотом. Китарян йде передачу. Девіч. Не зрозумів натяку Мікітаріан. Хороший. Змушений захищатися, і як же ж тут бездоганно грає Заняв, а мало того, що бездоганно було не точно, а пас вперед, тут Суботіш біг і не добіг до цього. Сьогодні у нас у гостях генеральний директор Карпат Ігор Дедишин. Атака Волині, Павлов, зараз нагода для луцької команди, простріл, і Мартін Багатінов на місці. Ось після тієї своєї прикрої помилки він показав. Любенович, на лівий фланг передача. Причиненко, простріл! Багатінов забирає м'яч у руку. Причиненко загострив все-таки частенько гру. Ну, от... І так буде. Так вони є туди, на 10-метрову. Теж неудачно подав. А ось зараз може бути дуже гостра контратака, але своєчасно Багатінов виходить з воріт. Враховуючи те, що чимало поєдинків за короткий термін змушені провести команди, ще до виходу, до здобуття. Наші ініціативу крепко взяли в свої руки. Не так активен Пандів, якщо, звісно, він не затаїться до рішаючого ривка. А от зовсім немножко не хватило. Шевченко. Може бути опасна контратака. Посмотрите, скільки... Калауда. Передача у вільну зону. Положення поза грою немає. Старенький біжить. Багатінов виходить із воріт. Грає в підкаті. Аут. Гамшик. Ну от, фірмена передача Гамшика. Вони нашу оборону посмущав пару разів. Не побіжав. Заря атака центром. І своєчасно виходить Мартін Багатінов з воріт. Забирається м'яч. Ну не будемо не хотіти.
Не бачили його особливо в роботі, ну так, крутові, дещо забили його на нового полю. Тим не менш, поки що він себе впевнено почуває. Зараз передача на Майкона, дуже гостра передача. Мартин Булатінов на виході, впевнено діємо. Певними висновками в турнірній таблиці, просто побоявся, що пізніше не встигну цього зробити, оскільки треба буде віддавати час на флеш-інтерв'ю. Хай там як, якщо... Наступні вони пропускають, а про Волинь, то під загрозою дискваліфікації. Зараз атака Волині на виході Богатіно, підстраховує захисників. Волинь триває, триває атака. І 101-й у Україні. Зараз Коноплянка забирає м'яч. Хороша передача від Коноплянки на Зозулю. Ну, але тут Богатіно вчасно вийшов. Коноплянка дуже красиво віддавав за спини захисників. Поля Лазіч виходить переможцем Микротичан. Пас на хід. Хто перший на м'ячі? Богатінов. Ризик себе виправдав. Ну а що було робити? Суарес ішов на м'яч. Уровців Маріуполя. Ну що, можна прострілювати. Який пас на Фоміна. Момент непоганий був у форварда. І змушений порушувати правила на Чапе Торесі. Дивіться, Вільян навіть м'яч не поставив, одразу віддав передачу на бланку. Богатінову вже прийшлося дуже ризикувати, виходити. Бачимо, отримувати пошкоджений. Бланко отримує жовту картку, щойно вийшов на поле. Біля воріт суперника проходить він, навіс від Леандро, буде постріл. Кобахідзе на дальній, постріл від Кобахідзе, Богатінов. Дива творить Богатінов. Дійсно, знову Кобахідзе, Кобахідзе викручує лівою ногою, вибиває захисники на ногу супернику. Богданов, удар, Богатінов. Вступає в боротьбу Богатінов, рятує. Наприкінці першого тайму. Кобахідзе тим часом грає у центр. Тут Шаськи, він цієї позиції може пробити, Макс пробиває і рятує команду Богатінов. Вже не вперше. Разу румуну вдалося віддати передачу. Кобахідзе вмикає третю, четверту, один в один проти Даушвілі. Кобахідзе залишається нічим. Навіс на дальню стійку. Богатінов виносить м'яч кулаком. Продовжується атака Арсенала. Богданов пробиває. Кобахідзе на дальній. Постріл від Кобахідзе. Так все дивно сьогодні. Кобахідзе в дотик. Удар, поворот. Так небезпечно. Но в путь Фіщук чітко зіграв. Пробив з кута. Землі. Гоменюк пробиває. Надія. Кія. Це такий.
Гуменюк віддавав.